Станіслав Новосад – восьмикласник. Уроків економіки у таких школярів поки немає. Проте це не завадило хлопцю стати наймолодшим учасником фіналу конкурсу «Майбутній бізнесмен Тернополя». Економічні задачі лускає, мов горіхи. Я потрапив сюди таким цікавим способом. Я розв'язав в інтернеті три економічні завдання. Мені знадобилося всього 17 хвилин. І я як найперший, хто відправив відповіді до цих завдань, увійшов в фінал. Аби знайти себе у житті, Станіслав вже тепер приглядається до різних занять. Адже відчуває в собі потенціал і бажання бути корисним рідному місту. Можна створити тут бізнес, якщо маєш бажання. Якщо маєш бажання, то тоді це саме головне, що потрібно для бізнесу. Ну і головне мати таку іскру, щоб зайнятися бізнесом. Ну і трішки вмінь потрібно. А стартовий капітал? Стартовий капітал – це вже другий план виходить. Використала свій шанс перейняти досвід успішних тернопільських бізнесменів і десятикласниця Юля Бахурська. Я хочу створювати проекти будинків і продавати, і таким чином вкладати свої кошти. Я думаю, що в Тернополі можливо втілити таке своєрідне маленьке сімейне підприємство, але точно невеликий крупний бізнес. Оцінювали учасників люди з досвідом, які самі спробували підприємницького хліба. Конкурентів, кажуть, в ініціативних школярах не бачать. Навпаки, готові допомагати. Оцінка зі сторони журі буде проводитися в критеріях, як молода людина бачить розвиток економіки в майбутньому, як оцінює економічний стан регіону України в цілому на сьогоднішній день, і що вона бачить, що необхідно для того, щоб змінитися на краще. Організатори конкурсу переконані, ці школярі впораються з будь-якими завданнями. Адже з понад сотні учасників кастингу у фінал пройшли лише восьмеро. Творчі, креативні. Ми просто вражені були, коли ми спілкувалися з цими дітьми, як вони відразу легко входять в контакт, як вони відчувають необхідність висловлювати свої думки, як вони справді мають оту таку дуже важливу комунікативну і ділову жилку, яка дуже потрібна для бізнесменів. Хоча конкурс «Майбутній бізнесмен Тернополя» у місті провели вперше, він не буде останнім, запевняють організатори.